Пройшло вже 3 роки з моменту початку Євромайдану. За цей час відбулось чимало змін. Але жертви, на які пішли люди за часи Революції Гідності, не будуть забуті ніколи. 21 листопада у Чернігові відзначатимуть День Гідності та Свободи. Організаторами заходу виступили громадські організації. Була підготовлена програма, яку ми назвали «Ліди вогонь Майдану». Вона була подана на розгляд депутатського корпусу Чернігівської міської ради і отримала підтримку. Тож, сьогодні можемо вже анонсувати те, що 21 листопада 2016 року в сквері Попудренка відбудеться ряд заходів, присвячених подіям Революції Гідності, які ми назвали «Лід і вогонь Майдану». Програма заходів до Дня Гідності та Свободи досить насичена, не дивлячись на те, що відзначення припадає на понеділок. Розпочнеться все о 12-й годині з перегляду документальної кінострічки «Зима, що нас змінила». У сквері буде відкрита фотовиставка зі світлинами з Чернігівського майдану від наших фотографів. Буде виставлено 10 стендів. Я переглянув фотографії Василя Чепурного, Сергія Соломахи, Романа Савченки, десь близько 1500 фотографій, були відібрані фотографії і найяскравіші події саме Чернігівського Євромайдану і Революції Гідності. О 18-й всі учасники Євромайдану і всі, хто брав участь у подіях Революції Гідності, зберуться на народне віче. Тут будуть згадувати події тих часів, ділитимуться спогадами та аналізуватимуть, що змінилось у країні. Організатори обіцяють, що ніхто не змерзне, будуть стояти бочки з вогнищем та гарячий чай усім учасникам. Все як 3 роки тому. Ми бачимо це віче як спогади учасників, коли учасник виходить на сцену і розповідає 2 або 3 факти. Саме факти про події, які відбулись тоді, які до цих пір я згадую. Бо я згадую декілька чудових подій, думаю, ну як це прекрасно було, я теж виступлю. От. І це віче буде ключовий момент, звісно, буде покладання квітів. Після віче відбудеться молебень біля стенду Небесної Сотні. Згадають усіх, хто віддав своє життя заради миру та спокою на українській землі. В цьому році відзначення проходить під гаслами «Пам'ятай, чого варта воля, пам'ятай, чого варта гідність».